Шановні громадяни України, мільйони тих, хто вже вакцинувався від ковіду, понад мільйон тих, хто вакцинувався минулого тижня. І я впевнений, мільйони тих, хто вакцинується незабаром. Для всіх вас держава має кілька хороших новин. 13 вважається нещасливим числом, але ми щасливі, бо саме на 13% в Україні знизився рівень госпіталізації від ковіду. Вперше за останні 3 місяці кількість людей, виписаних з лікарні, більше, ніж кількість госпіталізованих. Також ми спостерігаємо зменшення випадків коронавірусної хвороби за тиждень на 6%. Все це – результат роботи наших медиків і наших громадян, які спільно зробили на минулому тижні понад 1 мільйон 600 тисяч щеплень від ковіду. Одним словом – молодці. Двома словами – так тримати. Давайте не знижувати темп і вакцинуватись так само або ще активніше на цьому тижні. Ми пройшли пік цієї хвилі захворюваності, і медична система починає дихати легше. У нас достатньо кисню, щоб дихати легше було всім захворілим. Ну а для того, аби дихати легше було бізнесу і громадянам, що постраждали від ковіду, держава продовжує як наявні програми підтримки, так і розробляє низку нових інструментів. Один з них запрацює найближчим часом. Це підтримка тих сфер, які постраждали від карантину більше за інших, а саме креативний, спортивний і транспортний сектори економіки. Програма працюватиме так. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія». За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа- та залізничні перевезення. Програма стартує 19 грудня. До кінця року на неї буде виділено близько 3 мільярдів гривень. Стільки ж на початку 2022 року. Ми розуміємо, що смартфони і «Дія» поки що, на жаль, є не у кожного. Тож ця програма діятиме не один місяць, і держава забезпечить альтернативну можливість отримати 1000 гривень всім вакцинованим громадянам України. Зокрема, людям похилого віку, про що повідомимо незабаром. Але вже зараз можемо сказати, і щодо підприємців, і щодо громадян, все просто. Держава нікого не залишить без допомоги, без підтримки. Далі, щодо нашої енергетики. Держава нікого не залишить без світла і тепла. Тут теж все просто, попри те, що все не просто у світі, який переживає, дійсно переживає енергетичну кризу. Але наш принцип – переживати менше, працювати більше. Тому, по-перше, держава підготувала атомну енергетику. За останні тижні запущено 2 додаткові блоки на Рівненській та Запорізькій АЕС. Ще один блок Запорізької АЕС буде запущено у найближчі тижні, до кінця листопада. Відключення світла можуть лякати тільки тих, у кого відключено логіку і критичне мислення. Проста порада. Щоб не чути брехливі казки про відключення світла, відключайте звук на деяких брехливих каналах. А краще не дивіться взагалі. Це береже і нерви, і електроенергію. По-друге, держава успішно долає виклик щодо нестачі вугілля. Нестачі не буде. Крім нашого українського вугілля, буде 7 кораблів «Панамакс», які вже прямують і прибудуть до українських портів найближчим часом. Вугілля, яке ми доставляємо морем, повністю закриває потреби енергетичної сфери до кінця цього року. У разі необхідності такі ж наші дії закриють потребу до кінця усього опалювального сезону. Ми не купуємо вугілля у сепаратистів. Деякі телеканали під соусом різних аргументів це активно засуджують, хоча, як на мене, засуджені мають бути саме ті, хто купував його у невизнаних територій у минулі роки.
Ми ж не платимо і не будемо платити тим, хто не визнає нашу незалежність, і робимо перший крок на шляху до повної енергетичної незалежності України. Про наступні кроки розповім незабаром. Наразі ж традиційно бажаю всім вам міцного імунітету, міцного здоров'я і міцної віри у нашу міцну державу. Таких же міцних, як наші прикордонники та військові поблизу наших державних кордонів, які повністю контролюють ситуацію і готові до будь-яких викликів. Слава Україні!